Цим проєктом закону передбачається внесення змін до Цивільного процесуального кодексу, до Сімейного кодексу України, до кримінального, до кримінально-процесуального, закону України про виконавче провадження та інших законодавчих актів. Треба зазначити, що проєкт відповідного закону, він розроблений на основі практики Європейського суду з прав людини, практики наших міжнародних судів, які застосовують у своїй діяльності фактично на сьогодні конвенцію. Крім цього, також треба відмітити те, що фактично цим проєктом закону ми даємо можливість правової імплементації відповідних положень конвенції, що дає можливість нам вирішити таке важливе соціальне питання, як міжнародне викрадення дітей. Варто також нагадати, що відповідна конвенція була ратифікована Україною 1 вересня 2006 року, що основне закладається в відповідний проєкт закону. Це в першу чергу те, що в розділ Цивільного процесуального кодексу вноситься саме в розділ «Позивне провадження» вноситься відповідна нова глава, якою визначається особливості розгляду справ про повернення дитини на підставі відповідної конвенції з урахуванням, в першу чергу, найвищих інтересів дитини. Це дуже важливо з точки зору нашої вже нової практики, нового Верховного суду, тому що на сьогодні є змінена позиція найвищого судового органу, де ставиться в пріоритет рівні права батька та матері, а також в епіцентрі всього цього має, звичайно, стояти забезпечення найвищих інтересів дитини. Крім цього, також, якщо говорити про цивільно-процесуальний кодекс, то в проєкт закону також внесена норма, яка передбачає запровадження відповідної спеціалізації для суддів, для того, щоб розглядати якісно, оперативно таку складну категорію справ. Разом з цим також передбачаються і зміни закону про виконавче провадження. Як профільний заступник міністра юстиції, хочу сказати, що на сьогодні чинний закон про виконавче провадження не містить спеціальної процедури, яка б давала можливість державним виконавцям виконувати таку категорію справ. На сьогодні лише діє загальна норма, яка передбачає процедури щодо примусового відібрання дитини, і, звичайно, державним виконавцям дуже важливо, аби була така спеціальна процедура. Разом з цим також передбачається і кримінальна відповідальність за такий вид кримінального злочину. Це є теж дуже важливо, і для довідки можу зазначити, що більше як 40 країнах, які приєдналися до відповідної конвенції, така кримінальна відповідальність існує. Крім цього, також відповідний проєкт закону, він також розроблений з урахуванням найкращих практик держав-учасниць Гаазької конвенції, саме у сфері регулювання питань, виконання зобов'язань, які випливають з її основних положень. Є зауваження, які на сьогодні надіслані Головним науково-експертним управлінням, ми з ними частково погоджуємося, готові допрацювати відповідний проєкт до другого читання, тому є велике прохання підтримати зазначений законопроєкт і рекомендувати Верховній Раді прийняти його в першому читанні та за основу. Цей проєкт, шановні народні депутати, є дійсно дуже важливим, тому що ми на рівні Міністерства юстиції проводимо ряд заходів, в тому числі з нашими міжнародними партнерами, з німцями, зокрема, які говорять про те, що, на жаль, така категорія справ у нас розглядається тривало, і це, звичайно, порушує право дитини на місце проживання, постійне місце проживання. Дану законодавчу ініціативу, оскільки останнім часом дійсно на його адресу надходить значна кількість звернень від іноземних громадян щодо неспроможності держави Україна виконати свої зобов'язання за цією конвенцією. Розгляд справ є затягнутим, дуже тривалим у часі. Крім того, Україна і практика засвідчує, ми з цим погоджуємось, неспроможна забезпечити навіть виконання тих рішень, які приймаються по процедурі, встановленій цією конвенцією. І відповідно нормативно документів, які вже існують в Україні. Все частіше в засобах масової інформації лунають саме висвітлення історій, які стосуються реалізації конвенції. Тому, звичайно, що ми підтримуємо цю законодавчу ініціативу і прагнення Міністерства юстиції і в даному випадку уряду як суб'єкта законодавчої ініціативи врегулювати питання і покращити ситуацію. Разом з тим, ми б хотіли висловити ряд зауважень членам комітету приймати рішення стосовно того, яким чином ми їх будемо доопрацьовувати, чи суб'єктом законодавчої ініціативи, чи вже до другого читання. На мій погляд, можливо доопрацювати до другого читання, але вирішувати вам.
Так, наприклад, стосовно змін до Кримінального кодексу України і вже згаданої статті 146, яка встановлює відповідальність за незаконне вивезення чи утримування дитини за кордоном, пропонується визначити склад злочину стосовно того, що злочином є вивезення за межі України дитини в порушення рішення органу опіки та піклування або суду, або прав, встановлених законодавством щодо визначення місця проживання дитини. Про які права йдеться, встановлені законодавством, тобто є нечіткою, незрозумілою нормою, що може за собою потягнути певні ускладнення при реалізації цієї норми. Ціла низка зауважень є до змін, які запропоновані до Цивільно-процесуального кодексу України. Зокрема, мова йде про підсудність, це підпункт 1 пункту 5 проєкту закону, стосовно того, що підсудність буде визначатись головою суду в залежності від того, за місцем проживання або перебування відповідача. Ми б хотіли звернути увагу, що сьогодні Цивільно-процесуальним кодексом України статтею 14 встановлений єдиний порядок розподілу розгляду судових справ в єдиній судовій інформаційно-телекомунікаційній системі. Тому чому саме по цій окремій категорії справ буде особливий порядок і чи це не ламає, скажімо так, загальну процедуру, треба думати і розбиратись. Наступне зауваження стосовно змін до того ж цивільно-процесуального кодексу України щодо підпункт 5 пункту 5 проєкту закону стосовно апеляційного перегляду цієї справи. Передбачається, що апеляційний перегляд буде відбуватись без повідомлення сторін, навіть у разі прийняття заочного рішення. Тобто питання змагальності сторін, да, ми вітаємо, що процедура окрема, окрема глава пропонується, і тільки суд за наявності конкретних обставин справи на власний розсуд може запросити сторони до розгляду в апеляційному порядку. Незрозумілим є, які це конкретні обставини, і тут виникають питання. Також незрозумілим є, чи взагалі повідомляються сторони про відкриття апеляційного провадження в принципі. Стосовно заходів забезпечення позову, мова йде про статтю 292 прим. 2, якими пропонується до Цивільно-процесуального кодексу України, якими пропонується, що до таких заходів є тимчасове обмеження права на виїзд з України відповідачу та дитині. У той же час в цьому ж законопроєкті пропонується внести зміни до статті 6 Закону України про порядок виїзду з України і в'їзду в Україну громадян та статті 22 Закону України про правовий статус іноземців та осіб без громадянства. І тут вже обмеження передбачається виключно до повнолітніх осіб, до дорослих. Тому ці несостиковки, ми вважаємо, що можуть сприяти, лазейки, те, що ми називаємо в законодавстві, можуть сприяти тому, що дитина може бути вивезена за кордон без згоди другого із батьків. Тому ці речі потрібно обов'язково узгодити. І наприкінці загальне таке зауваження, я хотіла б нагадати шановному суб'єкту законодавчої ініціативи, що ця конвенція передбачає не тільки процедуру повернення і зобов'язання держави щодо виконання конвенції по поверненню дитини до місця її звичайного проживання, а також регулює питання доступу до дитини. Коли судом визначено, що дитина або повертається, або не повертається і проживає в тій чи іншій країні, але другий із батьків, який є іноземцем і проживає в іншій державі, все рівно має право бачитись з дитиною, спілкуватись. І друга категорія скарг, яка стосується реалізації цієї конвенції, надходить до нас саме з приводу доступу. Натомість законопроєкт, на превеликий жаль, не містить процедури покращення ситуації в питанні доступу. Но ще раз говорю, що ми на макрорівні підтримуємо цю законодавчу ініціативу.
ініціативу цей законопроект, і в порядку робочої групи готові долучитися до його доопрацювання. Дякую. Прийняти відповідні всі міри, щоб запровадити дійсно відповідальність за незаконне вивезення дітей за межі України. Ми бачили всі зауваження Оксани Анатоліївні, і дійсно вони є такими, які потрібні врахувати, особливо Міністерство юстиції. Я думаю, дуже гарно підготовило Міністерство юстиції даний законопроект. І тому навіть Головне науково-експертне управління рекомендує прийняти за основу. Тому я думаю, підсумовуючи все це, ми на комітеті повинні прийняти його за основу, а до другого читання всі зауваження виправити. Дякую.